Ви дивитесь новини на сьомому каналі в студії. Для вас працює Іван Герасимчук. Вітаю. Мільйони у тріщинах у ЗВІЗ Маринеско, які відремонтували за 73 мільйони гривень, будуть ремонтувати знову. Але перед цим проведуть експертизу, яка коштуватиме місту понад мільйон гривень. Вона має з'ясувати, чому ЗВІЗ Маринеско просів та під загрозою опинилися трамвайні колії маршруту північ-південь. А також дати відповідь на запитання, чи винен забудовник компанія «Пространство» у руйнуваннях відремонтованої вулиці. Якщо забудовник виявиться винним, мерія буде судити. Нагадаю, поруч з узвозом Маринеско зводять житловий комплекс «Айтаун». Він має складатися з 4 висоток від 9 до 25 поверхів. Чиновників міської ради неодноразово попереджали про те, що схил, на якому будуть будувати ЖК, не витримає такого навантаження. Якщо вдасться з'ясувати, хто саме винуватий, тому що огульно не хочеться говорити чи на пространство, чи на інфокс, чи на природні явища, які відбулись в минулому році. І дійсно це все в цілому по календарному часу співпало. Ми з'ясуємо, на виконання цієї роботи потрібно 2 місяці з самої роботи. В липні ми отримаємо результати. І, звичайно, якщо в результаті роботи буде доведено, що є вина пространства, ми, звичайно, будемо робити юридичну роботу і звертатися з цього приводу до цієї компанії. Одеський порт хочуть виключити зі списку спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомили під час сесії міської ради. Натомість порт внесуть до так званої буферної зони з обмеженням забудови. Зазначу, зараз Одеса на другому етапі роботи щодо внесення до списку світової спадщини ЮНЕСКО. В рамках цього міська рада також має провести до ладу фасади міста. Зокрема, прибрати пластикові балкони, кондиціонери та рекламу на фасадах. Начальнику Одеського обласного ТЦК загрожує 12 років позбавлення волі. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем під час мобілізаційних заходів. За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Начальник Одеського обласного територіального центру комплектування наразі відсторонений від виконання своїх службових повноважень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб. Крім того, ДБР перевіряє інформацію у ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця. Верховна Рада додала додаткові підстави для звільнення зі служби у Збройних силах. Мова йде про випадки, коли у військового близькі родичі загинули або пропали безвісти під час виконання завдань. Раніше підставами для демобілізації були досягнення 60-річного віку, стан здоров'я, позбавлення військових звань або кримінальний термін за вироком суду. Крім того, поранених, які не можуть виконувати бойові завдання, будуть призначати на інші посади. Про такі плани повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На практиці дуже багато випадків, коли людина після поранення проходить ВЛК, її визнають обмежено придатною, вона повертається в свою бойову частину на лінії зіткнення і продовжує службу за попередньою посадою. Тобто, по факту, ця вимога закону, вона не виконується на сьогодні. Плюс дуже багато випадків, коли представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не володіють всією інформацією, всіх, ну, все, що відбувається якби в лінії, на лініях бойового зіткнення, і не досить адекватно сприймають ситуацію. Вони з недостатньою повагою відносяться до поранених бійців, до дружин, матерів загиблих, зниклих безвісти. І я вважаю, що якщо поставити на ці посади бійців, які пройшли через бойові дії, які самі знають, що там відбувається, все це відчули, то вони, ну, по-перше, це зменшення корупційних ризиків. Поліцейські відправили на лаву підсудних одеську тіктокерку, яка вихваляла руський мір. 46-річна жінка у своєму акаунті заявила глядачам, що чекає кремлівського вождя в Одесі і готова потерпіти бойові дії, аби тільки назавжди воз'єднатися з росіянами. Їй повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Тож вести тікток вона зможе хіба що з тюремної камери, бо тепер їй загрожує від 10 до 15 років за ґратами.
підпалив будинок колишнього своєї дружини в селі Шабо, бо та сказала, що хоче розлучення. Чоловік у наркотичному сп'янінні вдерся до будинку односельчанина колишнього своєї дружини, вигнав його з помешкання, погрожуючи сокирою, а потім підпалив кімнату. Пожежу швидко загасили, але зловмиснику загрожує реальний термін за ґратами до 10 років. До приїзду правоохоронців правопорушник встиг підпалити в будинку одяг господаря, а у гаражі облити автомобіль маслянистою рідиною, яку знайшов на території домоволодіння. Поліцейські оперативно прибули на місце події і затримали правопорушника. Пожежу швидко загасили, не давши їй розповсюдитися. За наявністю достатніх доказів, слідчі повідомили фігуранту про підозру у замаху на умисне пошкодження чужого майна, вчиненого шляхом підпалу. Старовинну біблію виявили прикордонники в пункті пропуску Паланка Маяки Удобне. Книгу 1907 року відправили на експертизу. 28-річна жінка, яка хотіла виїхати за кордон, пояснила, що біблія – спадок від бабусі. А сама вона давно мешкає в Естонії, тож вирішила сімейну реліквію перевезти у нове помешкання. Прикордонникам вона пояснила, що не знала, що мала б отримати спеціальний дозвіл на перетин кордону зі старовинними речами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.